Сьогодні відбулося чергове засідання виконавчого комітету Ужгородської міської ради. На порядку денному було майже півсотні питань. Зокрема, члени виконкому затвердили плату за навчання в комунальних мистецьких школах міста. Відтак, навчання вокалу, хореографії, грі на фортепіано, гітарі, бандурі, духових та ударних інструментах коштуватиме 280 гривень на місяць. А опанування гри на баяні, акордеоні, цимбалах – 240 гривень. Пільгові категорії навчатимуться безкоштовно. Також прийняли рішення оголосити конкурс перевезення пасажирів на 4 міських автобусних маршрутах – 11, 38, 156 та 158. Останній маршрут площа Курятовича-Барвінок наразі не обслуговується, оскільки попередній перевізник відмовився від нього через нерентабельність. Конкурс буде оголошено в найближчу суботу. Процедура конкурсу триває протягом місяця. 2 тижні дається на прийом документів, на прийняття документів, 2 тижні на їх опрацювання. Маршрути оголошуються через те, що рік назад, коли був оголошений конкурс на ці маршрути, перевізники-претенденти надали автобуси, які не відповідали умовам конкурсу, тому відповідно до вимог чинного законодавства договори вкладаються терміном на 1 рік. Тобто у нас є декілька маршрутів у місті, договори, на які укладено на рік. Попередню суботу було оголошено вже конкурс на маршрут номер 22, вулиця Чорновола, площа Курятовича, через вулицю Капушанську, на якому планується використовувати комунальний транспорт із нової партії, яка нещодавно прибула. Ще одним рішенням підтримали програму «Безпечне місто Ужгород» на 23-26 роки. На її реалізацію на 4 роки передбачено 10 мільйонів гривень. Її ще мають затвердити на сесії міськради. Нині в місті в рамках програми підключено 250 камер відеоспостереження. Як і на обслуговування системи відеоспостереження, відеонагляду, так і для придбання нових камер. Це вже сучасні камери, які розпізнають обличчя, які розпізнають номерні знаки. Це в першу чергу для безпеки наших громадян, для виявлення потенційних порушників і вже для виявлення самих порушників, якщо вони мають місце. Ця система відеоспостереження і ця відеонагляду під'єднана до наших правоохоронних органів, це патрульна поліція, це національна поліція.